Як зіграти вічну класику, завдяки якій ти зможеш розкачати любу компанію, незалежно від віку та музичних вподобань. Зараз розкажу, а в кінці покажу результат і напишу ось тут назву цієї пісні. Хоча, думаю, впродовж відео ти 100% здогадаєшся, що це за пісня. Так, в куплеті ми граємо акорди АМ, Е, АМ, С, G, С. А в приспіві граємо акорди А7, ДМ, АМ, Е, АМ. А бій можна грати або 6, тобто ось такий, або грати вниз, вверх, акцент вниз, вверх. Це все, зараз, як я обіцяв, покажу результат, але перед цим хочу порадити тобі підписатися на мою сторінку, щоб не пропустити ще більше крутезних розборів та класно навчитися грати на гітарі.